Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Отже, у Нью-Йорку фінальні приготування до високого тижня Генеральної асамблеї. Часу, коли ООН збере світових лідерів, прем'єр-міністрів і президентів країн. Перші учасники прибувають вже завтра. Підтверджена і участь української делегації та Володимира Зеленського. За цим візитом стежитиме наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він має всі подробиці. Дмитре, вітаю тебе. Отже, що заплановано і наскільки фокус буде на Україні? Саш, якщо говорити про фокус, то щоб не бути голослівним, я запитав про це людину, погодьтеся, яка добре про це знає, маю інформацію з перших рук, посла Сполучених Штатів при ООН Лінду Томас-Грінфілд, ну і якраз від неї почув, що наступного ООНівського тижня вона очікує і певних зрушень по Україні, це цитата, ну і очікує, прогнозує, що українському питанню присвятять дуже багато часу. Щодо української делегації, то з міркувань безпеки, оскільки в ній перші особи країни, що воює, програма, детальна програма, розклад не розголошуватиметься до останнього моменту, тобто про прибуття української делегації президента Зеленського повідомлять лише в той момент, коли президентський літак приземлиться в нью-йоркському JFK. Але пані посол, відповідаючи на моє запитання, на цьому етапі вважає можливим і підтвердити персональну участь президента Зеленського у заходах ООНівського тижня, ну і проанонсувати частину заходів, де він теж особисто братиме участь. Послухайте. Наступного тижня ми плануємо зосередити увагу на ситуації в Україні. Ми скликали спеціальне засідання Ради безпеки 24-го числа. Президент Зеленський буде у Нью-Йорку. Відбудеться низка двосторонніх зустрічей, присвячених Україні. Наша мета – зберегти українське питання серед пріоритетів порядку денного. Неспровокована війна Росії проти України триває, і Москва не докладає жодних зусиль, щоб її закінчити. А це в їхніх силах. Це справді так – закінчити цю війну, вивести свої війська з України. Окрім спеціального засідання Радбезу, з українського питання, нагадаю, за даними пані Лінди, це буде 24-го числа. Те, про що ми можемо говорити, це відкрита частина, яку підтверджує секретаріат ООН. Це два великі виступи президента з ООНівської трибуни. Ну і під час саміту майбутнього. Це новий формат, формат, який з'являється тільки цього року. Ну і саме для участі в цьому саміті світові лідери, президенти, прем'єри прибувають на кілька днів раніше. Також можна сказати, що це в принципі місце, де збираються сильні світу цього не тільки для того, щоб виступити з ООНівської трибуни, але і здебільшого для того, щоб поспілкуватися один з одним, оскільки всі вже будуть в одному місті в один і той самий час. В програмі лідерів і 5, і 7, і до 9, до 10 двосторонніх зустрічей буквально щодня. Буде їх багато і у президента Зеленського. Ну і традиційно всі хотіли би, всі направляють заявки для того, щоб поговорити із президентом Байденом. Радник президента з національної безпеки Джейк Саліван підтверджував зустріч Байдена і Зеленського, яка планується. Це найімовірніше, це буде в такому форматі остання вже розмова Байдена і Зеленського за президентство, за нинішньої адміністрації американської. Ну і для України важливо, дуже важливо, за ці 3 місяці, поки ця адміністрація є чинною, отримати максимальний результат. Ну і ось як ці заплановані переговори коментують у Білому домі. Послухайте. Байден багато разів зустрічався з Зеленським, і ми неймовірно вражені мужністю українців. Ми зібрали коаліцію понад 50 країн. Ви бачили беззаперечну підтримку Америки. І це те, що ви продовжите відчувати і зараз. Зеленський неодноразово говорив, що він хотів би зустрітися не тільки із Байденом, але й з 2 головними кандидатами в президенти, із Трампом і Харріс. Станом на зараз, я з'ясовував в апараті Білого Дому, поки що там інформують, що Камала пропустить ООНівський тиждень, тобто її не буде в Нью-Йорку, країну представлятиме Байден. Але у Вашингтоні, я процитую відповідь, яку отримав, вона має намір провести зустрічі із іноземними лідерами. Тобто це максимум, що кажуть зараз публічно, але Джон Кірбі зробив напередодні дуже такий прозорий натяк стосовно можливості цієї зустрічі. Давайте послухаємо дослівно, що він сказав.
Ви ж знаєте, що Гаррі зустрічалася із Зеленським під час кількох заходів. Знаю, що вони спілкуються телефоном, тому у мене немає сумнівів. Якщо буде найменша можливість і вони обидва зможуть провести нову зустріч, то вони її проведуть. Ну, погодьтеся, більш ніж прозорий натяк. Якщо повернутися до подій Генеральної асамблеї, то Україна досить давно, досить серйозно, потужно наполягає на реформі самої ООН, на реформі Радбезу, ну і на тому, щоб обмежити максимально Росію. Під час цієї Генеральної асамблеї, під час високого тижня якраз теж про це йдеться, оскільки російське вето в Радбезі просто часто блокує його роботу. Ну і тут напередодні президент Фінляндії запропонував виключити Росію з Ради безпеки. Він сказав, буду цитувати: приєднає свій голос до закликів до реформи Об'єднаних Націй, коли на наступному тижні буде обговорюватися склад Ради безпеки організації, і вважає, тут знову цитата цікава: будь-який член організації, який веде незаконну війну, подібну до тієї, яку Росія веде зараз в Україні, повинен бути відсторонений. Ну і я теж попросив це прокоментувати американських дипломатів. Послухайте, як пані посол Грінфілд це коментує. Це тема, яку постійно порушують українці. Росія є постійним членом Ради безпеки, яка напала на свого сусіда, атакувала всі цінності статуту ООН. Тож, оскільки Москва так вчиняє, я добре розумію, чому інші держави ставлять під сумнів можливість її членства у Раді безпеки. Посол сказала мені, я спеціально перепитав, що поки не знайома з українськими пропозиціями, а нагадаю, Україна, Міністерство закордонних справ звернулися до ООН з проханням моніторити ситуацію в контрольованих Україною районах Курської області Росії, щоб підтримати дотримання міжнародного права. Але, ну, з величезною вірогідністю це питання теж буде обговорюватися під час високих дебатів в Нью-Йорку. Ну і до старту цих дебатів, а спочатку саміту майбутнього, залишаються буквально лічені дні. Ну і знаєте, поділюся тим, що чую в кулуарах, поділюся особистим враженням. Є чітке враження, що, скоріш за все не обмежиться тільки виступами, дебатами, але й буде конкретика. Колеги, Київ. Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Онопченко з останніми новинами щодо можливого візиту президента Зеленського до США на асамблею ООН.